Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні говоримо про викладання в школах захисту України із вчителем із Попасної Анатолієм Береславським. Вітаю. Дякую, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як зараз у вас відбуваються уроки? Знаємо, що ви працюєте дистанційно. Немає можливості працювати очно і в форматі офлайн. Ми із спочатку повномасштабного вторгнення і на даний час вже більше півтора року працюємо тільки дистанційно. Дуже складно викладати такий предмет, який на сьогодні є одним із найголовніших – це захист України. Сама назва каже про те, що захист України – це на сьогодні один із найголовніших предметів, разом стоять на одному рівні з викладанням історії України, української мови, літератури. І захист України складно на сьогодні тим викладання, що нема можливості показувати дітям те, щоб вони чомусь навчилися практичним навичкам. Ми маємо можливість тільки теоретично, але на сьогодні дуже багато завдяки військовим, завдяки знятому матеріалу практичному є можливість щось знаходити цікаве і корисне для дітей, для того, щоб сформувати в їхній свідомості оцей наратив про захист України. Діти підключаються через Google Meet до уроку, і ми маємо можливості спілкуватися. Добрий день, діти! Добрий день! Настя, де ти? Дань! Добрий день! Добрий день! Слава Збройним силам України, які боронять нашу з вами свободу, незалежність, честь і хвала тим захисникам і захисницям, які сьогодні знаходяться на тих бойових позиціях і захищають нас від російського окупанта. Починаємо наш урок, як завжди, з виконання державного гімну. України, ні слава, ні воля, ще нам, браття, лодії усміхнеться доля. Сьогоднішня у нас тема нашого уроку, вона доволі цікава, і вона є одна із тих, з якої починається служба в Збройних силах України. Це військова присяга. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Ніколи не зрадити українському народові. Це одне із тих, що повинно надихати кожного військового, кожного громадянина, який взяв до рук зброю, не зрадити своєму народу. Саме страшніше бути зрадником. Ми це бачили на тих, хто зрадив нас в 2014-2015 році. Тих зрадників, які сьогодні лишилися на тій території і пішли знову на співпрацю із російським окупантом. Вони зрадники для всіх. І вони будуть тими зрадниками завжди, навіть для самих тих росіян, які їх взяли до себе на службу. Тому сьогодні це повинно для вас бути одним із головних. Ніколи не зраджуйте самі собі, не зраджуйте країні, не зраджуйте людям, перед якими ви поклялися. Які теми розглядаєте? Є навчальна програма, цілий комплекс заходів і тем, які стосуються захисту України, починаючи із історії українського козацтва, з історії українського війська, статутів Збройних сил України, тактична підготовка, вогнева підготовка, цивільний захист. Тобто це розділи, по яким ми працюємо згідно навчальної програми. Є підручники в електронному вигляді, діти їх всі мають. Як, наприклад, домедичну підготовку можна викласти дітям дистанційно? Теоретичний матеріал вони отримують, тобто він є в вигляді презентацій, вони це бачать. Дуже багато є відеоуроків з знятими спеціалістами з тактичної медицини, спеціалістами військовими, які спеціально зняли цей матеріал для того, щоб кожен, хто бажає, міг отримати ту інформацію і ті знання, які він бачить. На той час, коли ми працювали в Попасній, у нас була повноцінне навчання, була школа прекрасна, і в мене, як викладача захисту України, ми зробили, був і кабінет захисту України, повністю укомплектований всіми засобами, всім, чим тільки можна, мультимедійною апаратурою, був інтерактивний тир, і був тир
стрілецький, і було місце для заняття стройпідготовкою, і було місце для заняття тактичною підготовкою, і був стрілецький тир, в якому можна було відпрацьовувати навички вогневої підготовки, стрільби, і страйкбольної зброї, і з пневматичної. Були і пістолети, і гвинтівки, і були масогабаритні макети. Тобто для цього було все. І була така мрія створити центр національно-патріотичного виховання, щоб не працював один вчитель, а щоб сюди можна було запрошувати різних спеціалістів з різних видів підготовки, яку потребують на сьогодні не тільки діти, а навіть ті всі бажаючі дорослі. Пригадайте, будь ласка, 24 лютого. Як для вас це відбувалося? Ну, навірно, як і для всієї країни. Почули вибухи, дзвінки від друзів. Перше подзвонили друзі з Харкова і почали кричати, що війна. Включив телевізор, бачу, що Київ горить, Харків горить. Зібрався, пішов до школи, зібрались колеги, директор, до речі, загинув рік назад під Бахмутом. Сиділи, думали, що робити, якось паніки такої не було. Ну, знали, що військові знаходяться поруч, підрозділи, які обороняли Попасну, були на бойових позиціях. Ми спокійно собі продовжували якусь роботу, навіть не... Ну, дітей, звичайно, діти не прийшли в школу, але вчителі, колеги всі з'явились на роботі. 24 лютого. Росія напала на Україну. Можливо, ви знаєте, де зараз ваші діти, де зараз ваші учні, яких ви навчали? Роз'їхалися по всій Україні. Діти, багато дітей за кордоном, але вони навчаються в нашій школі і виходять на онлайн-зв'язок, на онлайн-уроки. Велика більшість, майже всі, переїхали на підконтрольну країні територію. І це не може надихати, тому що працюємо заради них. Вони майбутнє наше. Ви знаєте випадки, коли переїжджали і на територію Росії, так? Коли зайшли російські... Оці окупаційні війська захопили вже наш мікрорайон і школу, то вони не питали, хочеш ти їхати чи не хочеш. Вони забирали людей, заганяли їх на автівки, заганяли їх на цю свою техніку, на ВТР, і вивозили їх просто туди, на ту територію, яку окуповано. Тут не було вибору великого. В контексті всіх цих подій, що змінилося в вас, можливо, в вашому підході до викладання цього предмету? До певного часу ніхто не вважав, що цей предмет настільки буде актуальний і потрібний. Тобто ми до 14 років взагалі вважали, ну ти викладав те, що написано по підручнику, те, що написано згідно програми. То зараз в мене з'явилася змога творчого підходу. Тобто я шукаю те, що дітям буде корисніше, те, що їм цікаве, і те, що необхідніше. Тому сьогодні вчитель має можливість сам вибирати. Коли для вас особисто змінився загалом підхід до викладання захисту України? Чи було це до 14-го року, чи до повномасштабного вторгнення, коли ви зрозуміли, що не варто викладати там за радянськими стандартами? Якраз тоді, коли Попасна була звільнена в 14-му році, і ми 15-й рік навчальний почали з того, що ми прийняли рішення всім колективом викладати всі предмети українською мовою, тільки українською. Цей період був дуже такий довгий, але за 8 років до повномасштабного вторгнення школа, в якій були російські і українські класи, повністю перейшла на україномовне викладання і спілкування. Тобто ми почали спілкуватися і в побуті. І на сьогодні діти, які навчаються, прийшли в перший клас, зараз вони в 8-му або в 9-му і в 10-му, вони, для них немає ніякої складності спілкуватися з українською. Коли мене запитували, як зробити так, коли будуть звільнені території, щоб на тих територіях люди зрозуміли важливість мови і перейшли на українську мову спілкування, що для цього треба, то я відповів, просто працювати. Діти, вони копіюють вчителів. Якщо вчитель свідомий і доносить до них те, що мова – це важливо, і ми, українці, повинні знати українську мову. На сьогодні діти і батьки теж зрозуміли, особливо ті, хто виїхали за кордон. І для мене тоді стало зрозумілим, що треба готуватися. Готуватися і дітям давати інші знання, не так, як це було раніше. Тому ми першим, що зробили, почали відновлювати клас захисту України.
на той час ще захисту вітчизни. На стінах почали з'являтися малюнки з символікою Збройних сил України. Коли пішла співпраця тісна з військовослужбовцями і з військово-цивільним співробітництвом, і в нас з'явилася і масогабаритна зброя, з'явилися макети різних тих засобів, чим можна навчити, і гільзи, і якісь навчальні міни, тобто матеріальна база почала розростатися. Завжди було приємно зустрічати військових, які приходили на урок і чимось ділилися. Вони отримували від нас, діти щось готували для них і приносили щось для того, коли побачили кабінет, коли побачили, як викладається захист України, коли побачили, що діти із посмішкою, вони з радістю одягають форму українську «Піксель», вони з радістю виконують ті всі вправи, вони слухають, вони цікавляться, вони дивляться і вони поважають військових. Це стало великим таким кроком для інших. Інші і мої колеги, коли побачили, почали теж щось придумувати, видумувати. І вчителі почали творче підходити до цих уроків. Я закінчила школу в 2014 році, то в мене уроки захисту вітчизни на той час проводилися дуже умовно. Скажімо, у нас було там декілька бинтів, ми намагалися якось вчитися надавати домедичну допомогу, а потім бігли з хлопцями стріляти з навчальної зброї. Наскільки зараз ці уроки є не такими, наскільки вони відрізняються? Це залежить від вчителя, і якщо в нього є ще бажання вчителя і підтримка дирекції школи, поміняти свій світогляд до цього викладання цього предмету, наскільки він важливий. Я дітям часто пояснюю, я вчуся теж, навчаючи їх, навчаюся сам, тому що я теж не маю можливості десь пройти якісь такі вишколи, тому що ми от за скільки років існує цей предмет, як починаючи з допризивної підготовки, з захисту вітчизни, ні в одному навчальному закладі не відкрився факультет, наприклад, з викладання цього предмету. Більшість вчителів навчалися самі. Да, я вчитель фізкультури, так як я служив в Збройних силах, мені дали цей предмет, викладання цього предмету. Багато моїх колег не мають взагалі ніякого відношення до військової справи або до служби в Збройних силах, навіть не служивши, і серед них дуже багато жінок, які зараз викладають. Тобто їх довантажують. Тому що на сьогодні півтори години викладання цього предмету – це дуже мало. Він повинен бути на рівні із уроками мови, історії, тому що готуватись, ми ніколи не думали, що ми будемо готуватись до війни. І предмет називається «Захист України». Ми тільки готуємо захищатися. Сьогодні головним пріоритетом і тим, що ставиться для захисту і навчання, зараз дуже популярно і воно потребує цих знань. Це управління квадрокоптерами, управління дронами, підготовка операторів, тих, хто буде ці дрони збирати. І це повинно починатися з школи. Якщо діти будуть знати, як це працює, то вже на тому етапі, коли він прийде до служби в Збройних силах, уже не треба буде заново його з нуля чомусь готувати. І це треба великих затрат, хоча б держава звернула це увагу. В плані державної політики і освіти, що ми пропустили, на вашу думку, в чому помилка України як держави саме в цьому предметі? Держава недооцінила те, що ці знання потрібні дітям надаватися, чи майбутнім захисникам надаватися в такому ось якраз віці, коли вони, у них формується свідомість, коли в них закладується оцей дух патріотизму, коли вчитель їм розповідає, що для нього означає держава, прапор, країна, гімн, свобода, незалежність, що для нього означає ворог і що для нього значить війна. Держава вважала, що в армії науче, в Збройних силах там все буде. Але на сьогодні виявлялось, коли ми маємо повномасштабне вторгнення і йдуть люди дорослі на війну, які не знають теж нічого, тому що в школі цьому не давали того належного значення. На вашу думку, як в перспективі потрібно викладати цей предмет? Чи потрібні якісь, наприклад, вишколи, які проводять молодіжні громадські організації? Чи потрібно вчити дітей на прикладах, наприклад, наших повстанців? Або як би це мало бути? Вчитель може донести інформацію як вчитель. Він знає методику, він знає, як розповісти. Але не кожен вчитель знає і вміє це показати. Тому його треба навчати. В той час, коли ми працювали в Попасній, і в нас були військовослужбовці поруч, то ті уроки, які мені потребували ще знань або якихось навичок, або я не міг навчити правильному пересуванню в тактичній підготовці, то я запрошував військових. Вони з задоволенням приходили і підпрацьовували не 45 хвилин як урок, а 2,5 години, наприклад. Діти залишалися з задоволенням. Це було цікаво і їм, і дітям, і мені, і військовим працювати. Якщо будуть сформовані такі центри патріотичного виховання або центри підготовчі,
то тут будуть працювати на одній локації військові по тактичній медицині, на іншій із тактики ведення там, бойових дій, якихось там в бойових групах, в малих тактичних групах і так далі. Там будуть працювати з управліннями квадрокоптерами, дронами, там будуть по кібербезпеці, по тактичній медицині, по радіорозвідці і так далі. І це буде, ну, не треба школі великих затрат, бо це буде комплекс, коли туди вчитель приводить дітей і з ними теж виконує те, що роблять і діти, і він теж навчається. І потім йому буде легше розповідати ту теорію, маючи представлення про практику. Зараз, на жаль, багато вчителів – це просто теоретика. От, наприклад, як мені приходиться зараз тільки розказувати. І завдяки матеріалу, який я підшукую, діти щось дивляться. Але вони теж сидять, так як і я, за комп'ютером, за столом і дивляться в монітор. Щодо навчання дівчат. В нас особливої альтернативи не було. Нас навчали надавати домедичну допомогу. Зараз які запити у дівчат? Дівчата можуть вибрати, або вони вивчають програму домедичної допризвольної підготовки, тобто захист України, основи медичних знань. Або вони пишуть таку заяву, що вони згодні вивчати програму з хлопцями, і вивчають вони її разом з хлопцями. Те, що... Ну, в мене всі дівчата кажуть, що ми хочемо вивчати те, що вивчають хлопці. У майбутньому, у перспективі, чого би ви хотіли, щоб ці ваші уроки навчили дітей? Що би ви хотіли їм дати? Які знання чи якими людьми ви хотіли би їх виховати? Хотілося, щоб ці діти ніколи не знали про війну і ці знання їм не пригодилися, але вони повинні розуміти, що на сьогодні уміння захищати, воно одне найголовніше, тому що ми побачили, наскільки сусіди бувають підступні і як у тебе відбирають, відкрають, відривають частину твоєї української землі і вона не приходить безболісно. Тут багато ми жертвуємо. Тому треба на сьогодні, щоб це було на одному із перших місць і викладання предмету, і захист. Ворог видумує, ворог завжди буде хотіти захопити особливо нашу українську територію. За 300 років визвольного руху і визвольної боротьби ми зрозуміли, що тільки самі, ніхто нам не буде допомагати. Дякуємо вам дуже за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із вчителем з Попасної Анатолієм Береславським.